Британська економіка відновлюється швидше за прогнози експертів. Такі дані оприлюднив уряд країни. Ще в березні аналітики очікували на щомісячний приріст на 1,3%. Натомість від лютого ВВП додав вже понад 2%. Частково це пояснюють відкриттям шкіл і виходом з локдауну, адже разом із збільшенням темпів вакцинації це стимулювало зростання активності в державному секторі та роздрібні торгівлі. Спостерігається сплеск і в будівництві, де податкові пільги при. При Придбання житла поки не скасували, як відзначили в міністерстві фінансів Сполученого королівства, урядовий план із підтримки підприємств і пожвавлення економіки працює. А рівень безробіття значно нижче порівняно із Сполученими Штатами, Канадою, Францією, Іспанією та Італією. Цифри свідчать, що наша економіка повертається у звичне русло, а план відновлення та створення робочих місць приносить свої результати. Звісно, чимало сімей, і маленьких компаній усе ще перебувають у скруті, тому ми не припиняємо нашу програму підтримки. За даними управління національної статистики, за перші три місяці, коли в країні діяв загальнонаціональний локдаун, ВВП скоротився на півтора процента. При цьому порівняно із 2019 роком, британська економіка скоротилася на 8,7%. відсотка. На допандемічний рівень міркують у банку Англії. Господарство вийде до кінця поточного року. На швидке відновлення розраховують передусім на тлі масштабної кампанії з вакцинації від коронавірусу, наймасштабнішою в Європі. Нове послаблення. Карантинних обмежень Лондон планує на наступний тиждень, а повне їх скасування на кінець червня.